Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати запрошує. З 11 по 14 травня вперше відбудеться міжрегіональна спеціалізована виставка «Магія квітів», де будуть представлені насіння, цибулини та розсада квітів і овочевих культур, декоративні рослини, засоби захисту рослин та боротьби із шкідниками, інвентар та багато іншого. Відвідайте виставку, яка відбудеться з 11 по 14 травня. За адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 68.